Jeżeli do Betlejem pasterze grają, skocznie dzieciąteczku na górze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Народилася вона чисто спонтанно. От ми подумали, що варто було б з'їздити до хлопців, щось їм завести. От і пішло, поїхало. А чому не буде Дід Мороз це вести? Все-таки свято. А давайте дійсно зробимо свято від початку до кінця. Тому ми вирішили, що Дід Мороз буде збирати подарунки. От потім Дід Мороз це все спакує в свою новорічну машину і відразу ж з точки пакування стартне прямо в АТО. Стандартно всі найбільше найчастіше приносять новорічні подаруночки з цукерками: солодощі, печиво, каву, чай. Різноманітні продукти, варення, овочі. От. Єдине, дуже активні були діти. Дуже приємно, що навіть коли батьки приходили повз, діти їх тягнули за руку, просили щось купити, принести, покласти. Останнім часом трохи люди забули про війну, що в нас відбувається. І щоб підтримати морально цих хлопців, бо ми багато спілкуємося з хлопцями, які повернулися. Їм дуже важлива наша підтримка, дуже важливо увага наша, що ми про них не забуваємо. 14-ту нашу бригаду на Мар'їнку. Мар'їнку, Волноваху, туди. Ще що хочу відзначити, окрім того, ми в скриньку збирали кошти, ось, то ми сьогодні Снігуренькою Олею відзначили той факт, що найбідніші люди найщедріші. Вони кладуть, здається, ніби останні гроші, але кладуть з таким теплом і любові для солдатів, з таким переживанням, от, що ті 1-2 гривні здаються дорожчими за 200-300-500. Обов'язково заслужили подарунки, для того і ця акція була створена, коли ми пройшлися по магазинам перед Миколаєм, купляючи своїм діткам подарунки. Мабуть, кожен замислився, тому що в тому, що хлопцям не вистачає тих подаруночків, не вистачає нашої уваги.